Вінниччина – регіон з середнім рівнем розповсюдження ВІЛ-інфекції, говорить головний лікар обласного центру боротьби зі СНІДом Ігор Матковський. Каже, частіше СНІД виявляють у жителів сіл. В найбільш уражених районах нині створені кабінети довіри. Сьогодні понад 2000 вінничан перебувають під медичним наглядом, трохи більше тисячі пожиттєво приймають антиретровірусні препарати. Свій відбиток дає і військові дії, які відбуваються сьогодні на сході нашої країни. І тут кілька є тез. Перша теза – це те, що є кілька десятків, це 35 десь осіб, які є вимушеними переселенцями, які отримують у нас медичні послуги в вигляді, знову ж таки, антиретровірусної терапії. Тобто, але це не означає, що це всі ті люди, які перебралися на територію Вінницької області. Тобто всі інші, які перебралися, ми просто не знаємо про них, тому що вони не звертаються до нас за якимись вже сталими медичними послугами. Саме головне, вони не отримують антиретровірусну терапію. Через війну на сході вінницькі лікарі очікують на підвищення захворюваності на туберкульоз та інфекції, які передаються статевим шляхом, в тому числі і СНІДу. Адже військові дії відбуваються на найбільш вражених ВІЛ-інфекцією територіях – Донецькій та Луганській областях. Ми з вами розуміємо, що не найкращі, я кажу, представники Російської Федерації сьогодні там воюють на ворожому боці, і велика кількість з них, напевне, мають ці проблеми, ну і відповідно реалізують свої, скажімо, насильницькі нахили, ну які виглядає в тому числі в сексуальному насиллі. Надання оцих сексуальних послуг за примітивні, здавалось би, речі, але ці речі, які діють на виживання, тобто за їжу, на превеликий жаль, за консерви, за хліб, ну і за якісь елементарні речі, яких сьогодні не вистачає на сході. Розповсюдженню ВІЛ сприяє і звична для війни антисанітарія. Вже є перші відголоски. Це якраз це виявлення наших бійців, АТОшників в зоні військового цього конфлікту, у яких вперше маніфестувала ВІЛ-інфекція СНІДу в вигляді якихось інфекцій, і потім вони вже виявлялися саме як ВІЛ-інфіковані особи. 6 років у Вінниці діє проект «Життя триває», який дозволяє протистояти поширенню ВІЛ-СНІД серед ув'язнених. Адже саме в тюрмах смертність від імунодефіциту посідає перше місце. Фінансує проект американський Червоний Хрест. Американський Червоний Хрест рекомендував нам, ми от порадилися з Ігорем Анатолійовичем, що ми будемо розширювати наші послуги і будемо орієнтовані на навчання населення профілактиці ВІЛ-інфекції шляхом підготовки інструкторів, які будуть потім розповсюджувати свої знання і інформувати населення. У неділю перед літнім театром вінничани вшанують померлих від СНІДу. Площу вкриють метелики. Цьогорічні символи пам'яті. Подібні акції пройдуть по всій Україні. Головна мета – привернути увагу до проблеми. Гасло заходів – «Я не нуль». Якщо кожна людина буде не нулем у справі в боротьбі з дискримінацією, у справі толерантного відношення до ВІЛ-позитивних людей. І якщо кожна людина внесе хоча б самий маленький вклад у боротьбу з ВІЛ-інфекцією, ми зможемо змінити ситуацію. Ми зможемо очистити весь світ від цієї проблеми. У неділю в парку працюватиме пересувна лабораторія, де кожен зможе анонімно і безкоштовно здати тест на ВІЛ-СНІД. Акція завершиться свічковою ходою і о 20-й годині в небо запустять повітряні кулі червоного кольору. Олена Гук, Вадим Інжиєвський, телеканал «Віта».